Велосипедистам в Україні можуть почати видавати водійське посвідчення. Причому робитимуть це абсолютно безкоштовно. Про причини нововведення розкажемо далі. Автомобілісти, мотоциклісти, велосипедисти і пішоходи – всі вони учасники дорожнього руху і повинні дотримуватися правил. От тільки в Україні найчастіше до відповідальності за порушення притягують тих, у кого є водійське посвідчення. Інші ж продовжують хаотично пересуватися дорогами, провокуючи створення аварійних ситуацій. На дорозі всі рівні, тому права і обов'язки теж повинні бути однаковими. Так думає генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів. Він запропонував запустити спеціальну держпрограму і видавати права велосипедистам безкоштовно після складання іспиту на знання правил дорожнього руху. За його словами, такий крок дасть змогу не тільки зменшити аварійність в Україні, а й поліпшить культуру водіння. Адже велосипедисти, які в алкогольному сп'янінні ігнорують правила, зустрічаються так само часто, як і автомобілісти. За такі проступки їх теж потрібно позбавляти водійського посвідчення і карати штрафами. Якщо в Європі та США для велосипедистів облаштовані спеціальні доріжки, якими вони можуть переміщатися, не створюючи проблем автотранспорту і не наражаючись на небезпеку, то в Україні з велосипедними доріжками просто біда. Вони, звісно, є, але їхньої кількості недостатньо для задоволення постійно зростаючого попиту на двоколісний транспорт. Тому власникам роверів доводиться важко. У підсумку, їм доводиться маневрувати між авто, що стоять і їдуть, що дуже небезпечно.